Вітаю усіх в студії. Сьогодні ми знову говоритимемо про мої улюблені залізяки і, зокрема, про великий середній формат і малий великий формат. І все це про одну камеру Horstmann VHR форматом 6х9 см. Про ту камеру можна розказати одну маленьку історію. Свого часу в мене була камера формату 6х9, стара трофейна німецька. Я їй дав колезі покористуватися, але колега втік від дружини, лишив апаратуру, і вона в результаті все це продала, і таким чином я розпрощався з тою камерою. Але з того часу я дуже хотів знімати ще раз на тому форматі, і одного разу, продавши велику кількість своїх робіт, я таки здійснив ту мрію і купив ту камеру. Але перед тим, як почати говорити про ту камеру, я хочу вам показати стару фотографію мою, зроблену з камери 6х9. Отже, камера фірми Horstmann. Її робили японці, але насправді Horstmann – це німецька відома марка, а потім її викупили японці. Ось я з таким приємним звуком відсовую передні дверцята і можу витягнути об'єктив. Ви можете бачити, що об'єктив з міхом, і це дуже багато чого обіцяє, і це правда. Ну, перш за все, тут є система зйомних об'єктивів. Так? Тобто, точно як у великих камерах є передні плати, які знімаються, і можна ставити назад, і можна міняти разом з оптикою. Тобто система як у великому форматі. Але це ще не все. Та камера, на відміну, до речі, від нових Horstmannів, має купу різних подвижок. Ну, наприклад, я успішно можу піднімати вгору, райс, підйом вгору. Можу опускати вниз, fall. Так? Далі я можу нахиляти передню стінку вперед-назад. Тілт. Так? Далі я можу успішно шифтувати. Нагадую, що для класичних камер великого формату шифтування – це в бік рух об'єктивом, причому досить великий. Ну і нарешті до повного комплекту та камера дозволяє свінгування. Але це ще не всі функції, які може робити ця камера. Натискаємо на педалі спереду, і передня стінка успішно опускається. А потім так само вертається в попереднє положення. Отже, ми маємо купу рухів, купу подвижок, принаймні спереду тої камери. А тепер подивимося, що може наша камера із задньою стінкою. Значить, коли потягнути, то виявляється, що тут є 4 стерженьки і міг ззаду. Тобто ми тою камерою можемо успішно свінгувати, так? Трошки піднімати, трошки опускати і взагалі будь-які рухи завдяки цим рухомим стрижням. І потім одним рухом раз, і воно складається. Так? Тобто та камера має купу подвижок, незважаючи на те, що це ніби середній формат. Дещо в середньому форматі ми можемо знімати, роблячи купу подвижок. В найбільш розвинених системах є один shift-об'єктив і крапка. А тут купа всього. Отже, ключовим моментом для цієї камери є наводка на різкість. Як це відбувається? Ну, для початку ми знімаємо кришечку і дивимося в рамочний водошукач. В ньому є рамки для об'єктивів із різною фокусною віддаллю. Так? То ми бачимо і велике зображення, і те менше для кожного конкретного об'єктива. Водночас ми можемо рухати міхом і об'єктивом вперед-назад
І в окремому віконечку в плямці зображення або роздвоюється, або суміщається, як в класичній далекомірці. І це один спосіб наводити на різкість тою камерою. Але для тої камери існує інший спосіб наводки на різкість, який характерний для великого формату. І недоліки того є такі, як і для великого формату. Тобто зображення є повернуте зліва направо і догори ногами. Але на матовому склі ми чітко бачимо так, як бачить об'єктив. Це дуже суттєво. Отже, ви самі можете вибирати, яким способом ви наводите на різкість. Можете так, можете сяк. В цій камері є принаймні два формати – 6х7 і 6х9 см. Всі формати зі стороною 6 см на практиці це є 56 мм на 4 коротше. Отже, 6х7 це є 56 мм на 68. 6х9 см це є 56 так само на 82 мм в даній камері. В цій камері легко переходити із горизонтального формату на вертикальний і навпаки. Як це робиться? Я натискаю на кнопку знизу і вуаля. Видошукачі формат також міняється одним рухом. Туди-сюди. Отже, які сильні сторони цієї камери? Ну, перш за все, ви в одній тарілці маєте щонайменше два формати – 6х7 і 6х9. Вибирайте, який вам подобається. Далі, в тій же одній тарілці ви маєте різні способи слідкування за зображенням. Ви можете бачити його через видошукач рамочний і наводити на різкість, як в далекомірці, а можете через матове шкло. А через матове скло, власне, ви бачите так, як бачить об'єктив. Це дуже цінно. Зрештою, та камера має ще одну дуже позитивну особливість. В ній сховані середній формат і великий формат. Вибирайте. Ви маєте тут купу подвижок. От жодна середньоформатна камера не має стільки. Далі на ту камеру можна ставити купу купезного об'єктивів від Роденстоку, від Шнейдера, Конго, інші. Ви маєте плати змінні, ви можете їх докупити, ставити оптику і в якій ще системі ви можете знімати ширококутником із такими величезними подвижками. Ні в якій. А який найбільший тут ширококутник? Тут можна поставити Роденсток із фокусною віддаллю 35 мм і мати всі подвижки. Це феноменально. Ну і нарешті, ви в цій камері маєте маленький, великий формат, так і пишуть про них. Ви не возитеся із листовими плівками, ви маєте рольфільм і спокійно робите 8 кадрів розміром 6х9 см. Супер! І нарешті, за допомогою цієї камери ви можете собі зробити чіткий висновок. Чи вам подобаються далекомірки, чи ні. Бо в цій камері ми можемо наводити на різкість по матовому склі, а можемо по далекоміру. І різниця колосальна. І, власне, тут ви це дуже чітко побачите. Які недоліки тої камери? Ну, вага. В повному спорядженні та камера мала би важити 2 кг, десь 260 грам. Але за рахунок того, що я зробив тут модифіковану шахту і відкинув деякі зайві деталі, вона важить 2 кг 80 грам. Причому 2 кг 80 грам це з ремінцем, і з блендою, і зі всім на світі. Проте у вас в кишені знаходиться касета вагою 550 грам. І від того нікуди не дінешся. І це не єдина річ, яка знаходиться у вашій кишені. Ви там маєте ще, як мінімум, експонометр. Ну, це недолік тої камери. Ну і не дуже маленькі розміри. Проте ця камера дозволяє спокійно знімати з рук, якщо користуватися нею як далекоміркою. Отже, поза вагою та камера майже добра. І знову я її мушу похвалити, вона достатньо недорога. Тобто, колись я за ту камеру дав значно більше, ніж зараз вона коштує на eBay. Я її маю з 3 об'єктивами, а все залежить від ваших матеріальних можливостей. Ви можете докуповувати до неї купу об'єктивів. Тому я агітую за Horstman, який дешевший, ніж Linghoff, але має ті самі можливості, і який можна використовувати як середній формат і як великий. Ось те, що я вам сьогодні хотів розповісти про камеру, в якій сховано
мінімум 2 формати, а насправді ще більше. Але це далеко не всі можливості, які має ця камера. А про них ми поговоримо в наступних відео. А наразі я хочу з вами попрощатися і всього доброго, до побачення.